Так, всім привіт. Мене звати Олексій, я радий вас бачити на своєму каналі. Так, мікрофон є, музичка є, все. Значить, добрий вечір, Олексій Ліч, добрий вечір, Діма. Радий вас бачити, друзі. Радий вас бачити. Значить, сьогодні ми скидаємо нашу 12 тисячу гривень. Так, чекайте. Значить, сьогодні я доначу. Так, де там моя камера? Сьогодні я доначу на Збройні Сили України 12 тисячу гривень. Ось. Донатимо, я вже просто підготувався. Я знайшов реквізити картки Стерненка, і я йому відправляю цю 1000 гривень, тому що я кожен раз, там, в кожному ролику, він там дає звіт про те, що вони там збирають на дрони і одразу їх відправляють туди, де вони необхідніші на сьогоднішній день. Тому, скоріш за все, будемо вже надсилати не фонди. Фонди теж, може, будемо відсилати, але я хочу, щоб ці гроші швидше, так би мовити, знаходили свої, виконували своє призначення, скажімо так. Тому сьогодні ми відправляємо Стерненку. Ну і я сьогодні почну збирати 13 тисячу гривень на потреби Збройних Сил України. Тому ми натискаємо додати в кошик. Сплатити. Зараз мені потрібно підтвердити. Саме так. Підтвердити. Так, успішно відправлений. Проведено. Все. Значить, ми виконали свою, так би мовити, громадянську позицію, правильно? Ось. Тому зараз я роблю ось таким чином. Я роблю це ось так. Що з мене там? Я зрозумів. Я роблю це ось так. Потім я роблю це ось так. І роблю ось так. Ось так. Все. Так, тепер єдине, що мені треба під'єднати камеру, тому на хвилиночку, друзі, прямо на хвилиночку. Є, все. Да? Так. Єдине, що дивимось, мікрофон є, це я вмикаю звук гри. І ми з вами сьогодні продовжуємо. Да, вже підвантажилось. Да, 13 тисяч на ЗСУ. Все. Підвантажилось. Є. Значить, що я хотів сказати? Ось так. Значить, минулого разу ми зупинилися на тому, що ми подивилися початкові титри і вийшли. Ось так, у нас початкові титри почалися після 2,5 годин гри. Тому сьогодні ми продовжуємо далі. Значить, ми зустрілися з нашими старими знайомими, які ми знаємо з першої частини. Ось. Що ще ми зробили? Хотіли знайти копію геї, але в нас не вийшло, бо ми побували на базі дальнього зениту, то потім про них буде все це розповідати. Я зараз все це розповідати не буду. Ось, так що ми починаємо якраз з того місця, де ми знаходимося вже в нашій карті, де ми будемо постійно. Тобто це буде локація, вона дуже величезна, ця карта в цій грі, вона реально величезна. Ось, і ми почнемо з вами з того, що ми будемо проходити по сюжету. Значить, якщо будуть якісь там додаткові завдання, будемо виконувати. Якщо щось буде нецікаве, я це згадаю, що це нецікаво, я буду виконувати поза
межами трансляції, тому що, в принципі, ця гра більш-менш в мене, хоча не скажу, що свіжа, тому що це було рік тому, я проходив її. Якраз таки рік тому, да. Я ще пам'ятаю, ми тоді ще боялися тривог з дружиною. Реально. Тоді ще боялися тривог, розумієте? Ой, рік тому це було. Я повинен був її пройти ще тоді на своєму каналі, але так сталося, що 18-го вона вийшла на мій день народження, а 24-го всі знають, що почалося повномасштабне вторгнення нашого східного сусіда, мать його так. Так от, значить, ми, в принципі, прийшли в нашу локацію, де ми зараз будемо, я так зрозумів, шукати оренду. Тому що минулого разу ми якраз таки повинні були його і знайти. Все, я думаю, що так, це я під'єднав, це начебто є. Все, якщо буде щось по звуку, ви мені скажете. Якщо буде щось по цьому. Так, і нагадую, всі, хто заходять, я бачу, з мене зараз 5 глядачів. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будьте активними в чаті. Також ми, якщо ви бачите зверху, ми збираємо 13 тисяч гривень на Збройні Сили України. На початку цієї трансляції я відправив 12 тисяч гривень на потреби Збройних Сил України, а саме я відправив пану Стерненку. І кожну тисячу на трансляціях я відправляю чи в якісь благодійні фонди, чи на якісь локальні збори. Тому можете приєднуватись, всі підтвердження є на моїх трансляціях, тому це щоб, якщо раптом не довіряєте. Тому я ж кажу, все, приєднуйтесь, давайте разом наближати нашу перемогу. Все, так, вступне слово в мене трошечки затягнулося, але я думаю, що це. Значить, минулого разу я ж кажу, значить, ось наша карта. І вона, бляха, величезна. Вона реально величезна. Більш того, я наскільки пам'ятаю, що буде тут вихід до океану. Наскільки я пам'ятаю, буде вихід до океану. Знаки питання з'явилися, це більш як до механіки, мені здається, Відьмака. Вони трошечки виперені. Юний орел. Юний орел. Ти йди від джерел до джерел. До джерел. Ломаємо 13 тисячу. Дякую, Олексій. Дякую за величезне за донат. За те, що ви відкрили 13 тисячу. Так, сказав людям донатити на ЗСУ. І одразу в мене кількість глядачів впала до одного. Добре. Значить, у нас ось знаки питання, це більше схоже на механіку гри Відьмака. Також ми будемо тут збирати. Все, це вже потім. Це вже потім. Значить, що нам потрібно? Нам треба дістатися до скрежету гори, а також знайти оренду. Значить, у нас з'явилися нові машини, наскільки ви можете бачити. У нас з'явилися норокопи. Я знаю. Так, ми можемо або повз прокрастися, або, в принципі, трошечки налутатися, як то кажуть. Трошечки налутатися. Чи може, я не знаю, є сенс їх чіпати, бо я зараз, походу, потрачу більше... Витрачу більше на цей... Чому воно все таке яскраве, слухайте? Офігеть, яке воно все яскраве. Причому, що я нічого не робив такого. Тихенько. Є. Так, давай, тихенько. Я не можу пригати, тому, стрибати, тому що він мене запомітить, по-любому, він почує. От він мене почув, але дуже пізно. Так, добре, хай вони там ходять. Тут якийсь це, я дивлюся. Гліф. Політика сонцелизів. Добре. Так, значить нам треба дістатися. Давайте сюди підемо. Давайте підемо сюди. Так, Діба, якщо ти ще тут, смачного тобі. Смажені пельмені, то класно. Але я більше люблю, як то кажуть, стандарт. Хоча мене дружина, мені здається, любить. Оскільки пам'ятаю, і вона сказала, що їй до вподоби смажені пельмені. Скрежет. О, 10-й камінь. Все, більше не треба збирати.
Тобто, Ground soaked with acid. Did the bristlebacks do this? так, позбираємо цей. Дерево позбираємось. Варені пельмені, не смажені, варені. Опа, кабанчик. Ану стій. Ану стій, я тобі скажу. Та ти подивись, скільки на тебе треба стріл витрачати. Must be a bristleback. Є. Maybe Errand took it down? Де воно? А я можу тебе просканувати? Ти скажеш за все, що ні, да? І облутати я тебе не можу. Да, в тебе вже все забирало, що тільки можна. It must be chain scrape. Jaruf said I could get my bow upgraded in there. Це Might be able to камінчик? tinker with my other gear too. Ні, камінчик більше мені не потрібен. Опачки, а що це таке? Я вже не пам'ятаю. Осколок зеленця. А для чого ти? А звідси залізу? Is that the savior? Wanna come in, savior? Да, я зайду, відкривайте. Welcome to Chainscrape, savior. Open up, guys. Jaruf's orders. Good enough for me. Привіт, Фінтас. Радий тебе бачити. Варені зі сметаною з бульйончиком. До речі, з бульйончиком я. By the forge. О, Петра. Елой, what are you doing here? Ну, враховуючи, що перша частина вийшла в минулому році, да, на ПК, а так вона вийшла в 18-му році, то, друже, тобі доведеться чекати років 4. Come on. I Хоча, може, буде й швидше, хто знає. Вони вже побачили, що вони на ПК продали дуже багато. Yeah, I heard. Machines, work stoppage. Oh, those are just the latest malfunctions. Chainscrape's always been a few tools short of a kit. And right there is the biggest tool of all. Our land, not our problem. The bristlebacks are everybody's problem. Roland? You've heard of him, Yeah. but he's a story best told over a cold beer. Да. Я згоден. I'm just passing through. I'm headed west. Ну, пиво то випити можеш? З старою подругою. There's an embassy at Barren Light I need to make happen, and then I keep moving. Ah, of course. Bigger gears to grind. Well, Flame Hair, good to see you. Fire Hair. Прикольно. Gotta move on. Petra, But if you want a cold А beer потім and ще a в few кінці laughs with a смажені friend, погристи come find з a чаєм, brewery. да? І десерт до чаю є. Ні, Петра топова. Дарма ти, Елой. well, this Olvan guy sounds like trouble. Maybe Petra could use some support. But first things first, I need to find that workbench and upgrade my bow. Мені здається, що воно якось підвисає. На трансляції, не в мене, на трансляції. Так, зрозуміло, у нас тут. Це якраз таки мій цей. Да, це мій тайнічок, як в цьому, як відьмакові. Чекай, чи мені реально здається, чи воно якось підвисає. В принципі, я можу оце закрити. Воно мені вже не потрібно. Хром. Камера працює досить добре. Так. В принципі, не повинен. Добре. Це зрозуміло. Да, тут у нас збирається все те, що ми не. Все те, що не поміщається в нашу дамську сумочку. Чекай. Верстак то добре, але мені треба. Лут. Лут тайм. О, так, мабуть, краще. Походу, у мене просто ПК не впорався з цим, з хромом. Хакунт. Shop looks closed. Yep. Can I still use the workbench? I ain't gonna stop you. I'm drunk?
Да, все добре. То може я вже просто. Так, добре. Використовуємо верстак. Значить, тут з'явилася механіка. Мені здається, чи я не кричу, до речі. Ну, по звуку мого мікрофону все нормально, тому що цей. Значить, покращення зброї. Звичайно, в нас треба покращити зброю. У нас є вибух праща, не знаю, як сказати. Ось, у нас є лук. Лук нам потрібно по-любому, да? Це в нас по завданню. Да-да-да. Значить, давай. Да все є. Давай, покращуємо. Значить, у нас тут, на відміну від першої частини, у нас є. В мене з'явилися кислотні стріли. О, дякую, Фінтес. У нас з'явилися покращення як зброї, так і наших обладунків. Покращити можна на 3 рівні. Але єдине, що мені не подобається, реально, що мені не подобається, це те, а в мене 3 цих. А звідки в мене 3 взялося? Знаєш. Так от, я про що? Мені не подобається, що тут є луки. От в першій частині все класно. Я маю на увазі, там є лук, який, типу, стихійний. І ти стріляєш тільки стихійними тим. А тут вони вирішили його попереплутувати все. Тобто один лук може стріляти одним цим. Наприклад, от в мене дати ударні чи які там стріли, і кислотні стріли. Тут кислотні, там на заражені. Я не знаю, чому вони вирішили змінити, але, ну, це розробники, то вони так думають. А ми вже підлаштовуємося під те, що вони створили. Так, і я можу покращити одяг. Це мій одяг. Підвищення захисту. А є сенс. Тому що. Втративши джерело енергії, вона була модифікована, щоб сприяти веденню дистанційного бою. Є взагалі, я маю що на увазі? Типу, воно збільшить, ну поки немає, що потрібно? Та фігня потрібна насправді, давайте покращимо. Я можу ще, дивись, циркулярного рокопа. Я можу ще покращити. Да, я окремо. Сіліч в курсі, да. Я окремо роблю собі перець. Так, в нас кулінарний. Ось. Кулінарний стрім. Я окремо там в тарілочку роблю собі перчик, заливаю туди оцтом, і в мене воно йде як окремо, знаєш, такий цей. Хорошо. Так. В мене захист від кислоти, до речі, і захист від електрики. Непогано. Це буде, якщо. Це буде збільшений. Є сенс, я просто не знаю. Давайте, бо я не знаю, коли наступний цей зроблю. В принципі, я не пам'ятаю, щоб тут було щось погано з грошима, насправді. Тому що, в принципі, бігати будемо багато, лутати будемо багато, продавати будемо теж багато. Виготовлення цих я не хочу. Зілля. Зілля це я можу якраз таки зробити, да. Я можу ще зробити одне, да? Да. А може і так, да. Що я ще можу покращити? Я можу ще раз лук покращити, да? Я можу ще лук покращити. Давай. Чом би і ні. Все, а далі вже йде фіолетово. І давай. Все одно, поки іншої зброї в мене немає, можливо, це мені колись і допоможе. Є! В принципі, ми зробили все, що треба. Та я знаю. Так, по-перше. По-друге. Виготовляємо ось це. Ага. Одразу можна зберегтися. Одразу можна зберегтися. Є. Так, і є в нас багато додаткових завдань, які ми можемо, до речі, подобирати. Йо-моє, і там, і там.
Давайте одразу понабираємо завдань. What happened to you? That damn mine is what happened to me. It won't be the last injury if Olvin keeps shoving those tongs into those tunnels. What mine? Northeast to Chain Scrape, where the river ends. I told Corvin we should stop when the first cave-in happened, but Olvin probably threatened to cut off our pay. Or worse. How about you slow down and take me through it? Так, твоя рана. You mentioned you were injured in a cave-in. Yeah, a couple days ago. That's how I hurt this blasted leg. Corvin and the others were opening a new vein while I was checking on an older one. As soon as their blast hit, tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. We were pushing too hard and too fast. And you're afraid Corvind and the others might not be as lucky if it happens again. Mm-hmm. Hit the nail right on the head. Ульвунд. How come Olvin's in charge? Don't these mines belong to the Karja? Try telling Olvin that. He brought in all the backing to get them open. Might as well own them. Fire and spit. You ask him. He owns us as well. Корванд. Who's Corvind? He's their foreman. And a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. But Olvin, his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Olvin who ordered the extra shifts. Sounds like a good guy. That's why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Olvin's wrath than die buried in rubble. Можливо, я зможу Check in on your допомогти? crew if I'm in the area. I would appreciate that. Thank you. Так, це якісь шахти, да? Да, це якісь шахти, на які нам потрібно буде подивитися. Так, є ще завдання 2. Ще 2 завдання. Слухайте, ще 2 завдання. Так, і одне, наскільки я пам'ятаю, це в нас якраз таки буде Петра. Так, чекай. Be careful. Threaten us all. Oh, drop the act. Careful there. We all know it was the Karja who let the bristlebacks into the valley. Sent them. What? Do you want, Olvund? Some kind of payment? My dear magistrate, you think I can be bought? If you want that whistle blown, all you have to do is have your soldiers remove the bristlebacks and sign the concession decree. Face it. What other choice do you have? Hi. Savior, what auspicious timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. So, the savior herself. Walloper of Derval, gutter of youth. Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics, my fierce lady warrior. Olvund Freeholder, at your service. So, what could have dragged you away from the fine silks and wine of Meridian to this smudge of a settlement? А, походу, я зрозумів, в чому проблема. Бо я зараз дивлюся на компі, в мене нормально йде трансляція. А на ноуті в мене підтормажує. Ah. Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. Once I've dealt with any problems around here that need my saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Тоді я тут виключаю. Got to get rid of them if you want that embassy to take place. Well, let's get to it, hey? And off you go. Not so fast. Ти і Карджа. You don't seem to have a high opinion of the magistrate? Well, I refuse to play nice to some fancy-robed parchment pusher when my fellow laborers are being bullied, intimidated, and taken advantage of. How noble of you. Noble, ha! Born with a hammer in hand, I was. Nobody handed me anything or dropped opportunity into my lap. Everything I've achieved, I've done on my own.
And where is this hammer now? The burden of leadership forced me to set it aside. The Karja risk nothing, while demanding that good Oseram gamble with their lives out there. Someone had to step up and say no more. І чому зупинив You ordered the work роботи? stoppage? Indeed I did. We're laborers, not soldiers. Until the Karja clean up their mess and give us the fair deal we deserve, I'm not risking Oseram lives. Да, Fair давай deal? всім коровам. You mean your concession decree? It's not my decree. It's on behalf of all the good Oseram laborers of this land who do all the backbreaking work, while only the Karja reap the rewards. All we're asking for is the ability to share in this prosperity for a land worked by the people, for the people. Right. And just how much would be your share? Only an amount appropriate to my contributions to this community, of course. Ну да. І хто тебе обрав? Chain scrape is on Karja land. Shouldn't a Karja be in charge? Who appointed you? The sensibilities of good Oseram folk, of course. You think a Karja can head this whole venture? Ah! The magistrate can barely make the trek from Barren Light without losing a few screws. So you have no real authority then. People only follow you because you say so. Loudly. Anyone who has followers has authority. I've been with from the beginning. I mean, I'm practically its founder. And it's on a spoke note, I'm indispensable to its success. Щоб ще стати топовим стрімером, мені ще треба. Ого. Я дивлюся, що зараз в мене взагалі трошечки знову в упадок мої ці прийшли. You said you founded Chain Scrape. Somehow I doubt it. На гріб майже Founded, I said. 80 людей і трошки застопорилося. Ну, я там вже почав створювати новий рекламний цей роличок. Я його потім типу змонтую і закину в якісь ігрові телеграм-пабліки, можливо там ще в когось подивлюся, де можна Oh, розмістити so you're рекламу. not just standing around and profiting off everyone else? Not at all. Sure, I make a little return on my investment here and Да, there, but my невелико, main да. priority, as it was from the beginning, Ні, я б з is to радістю look after йшов. the Бо well-being of these буде в мене там honest, 3-4 тисячі working активних, ну я маю на увазі підписників, з яких там 500-600 людей будуть в мене на трансляції. Це звичайно, я дуже сильно вже, знаєте, губу розкатав, але мені просто здається, що коли у тебе 2-3-4 тисячі підписників, то ну, людей 200 то точно повинно бути на цьому. На влаштуємо гастротур. Так, Where's the сікачі. whistle? right in the middle of town. But with the threat out there, I'm not endangering innocent Osram lives. I'm going to clear out the bristlebacks. And when I'm done, this valley is going to get moving. If that's what it takes. Until then, I'll keep looking after the safety of these good folk. Just be ready to blow the whistle. Так, це в нас додаткове завдання That сікачі. Karja magistrate wanted. I bet Дякую, Артеме, дякую, it's in the друже. tavern. Дякую, що завітав. Так, а тут у нас, походу, Петра, да? Наскільки пам'ятаю. Лутаємо все, що погано лежить. Воно мені важливіше. Я буду вас від сікачів рятувати, тому все. Hey, Milda. Milda. I took А, ні, це не too Петра. last time I went into the wilds. Kept me going for a week. Felt like I could have put a strider in a sleeper hole. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think My apologies. His minions won't stop pestering me. Ну що, злякався? Злякався. About my special grill. Дякую тобі, Since Петро, I'm in the дякую. midst of a crisis, perhaps you could Блін, skip ми the вже footage четверту on- частину майже some зібрали. other food? Ще трошечки назбираємо 13 тисяч. Ой. Я, мабуть, що після 15 тисячі буду по 2 збирати. Бо враховуючи, що ми за ці 3 місяці я зібрав. Скільки? 8, да? У мене було на той момент зібрано 4.
А я зараз збираю 13-ту, да. За 2,5-3 місяці я зібрав 7 тисяч. Так що це дуже, мені здається, це дуже класно. Люди Are Ульвунда. Ulvin's people causing you problems? Oh, yeah. They constantly demand my best, but the equipment I need to make my signature dishes isn't built for batch cooking. And don't get me started on the Ulvin discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals, not trouble. Що це How за did you місце? end up in Chainsaw? А, як ти сюди отримав? Я думав, Not це even місце. enough Думаю, coming що down це? at the edge of the frontier. Where there's a town, there's a tavern. I was in need of work. So I got myself out here and started cooking. Some of these people had never tasted proper boars and berries stew before. Anyway, next thing I knew, people kept coming back. Guess they like my food. Та я знаєш, я бачу Дмитро, я відповідаю Дмитро. Так, стосовно їжі. Your last customer mentioned your cooking. Вони, до речі, тут ввели один Well, момент, типу, що ти можеш брати з собою якусь їжу, яка трошечки робить тебе там витривалішим, сильнішим і так далі. Я мало нею користувався насправді, можливо, треба My було. special groove griddle is no more. Without it, I can't cook any of my signature dishes. I hate to think what'll happen when I'm forced to refuse Ulvin. А це явно відсилочка явно до Even if I Відьмака. already had the right ingredients, Явно there's до nothing I Відьмака can do. 3-го відсилочка, коли треба було знайти Unless сковорідку. You can source me a temporary replacement? What do you need? For the ingredients, a few pieces of decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in a scrounger pile if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way, assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Thanks, Smildiff. I'll keep an eye out. So that's what gratitude sounds like, Ти моя рибочка. Don't let anyone push you around, okay? if you say so. Такий він якийсь хороший. Так, добре. Already got enough bitter leaf. Just need to hunt for some wild meat and grab a А, м'ясо я витратив, да. М'ясо я витратив. А, це Джават цей. Savior, thank you for taking the time, and my condolences that you had to endure Ulvin's bloviating. I've dealt with worse. It sounds like he's really trying to put you over the barrel. The idea that the Karja purposely let bristlebacks into the Daunt, it's completely absurd. But the louder and longer he says it, the more support he'll get for his damned concession decree. How did the bristlebacks get into the Daunt? No one knows for sure. The first report of them came from west of the quarry. But unless they have wings I don't know about, I don't see how they could have come over the mountains. No other way in. The only way I know about is barren light. Look, if you can get to the bottom of this, I can offer a considerable bounty in return. Help me shut Ulvin up. What is Закон. this concession decree that Ulvin wants? He wants the Sundom to designate portions of the Daunt as Oseram holdings. Only the portions, mind you, that produce any value. Let me guess. Because he stands to profit somehow? Exactly. Звичайно, він ж озера. With the Daunt under Oseram law, he could secure more investment for their numerous ventures. He can't get those investments without the concession? No. Not while there's a chance the Sundom could revoke their access. Hence, why the concession is so important to him. And why blaming the Karja for the bristlebacks, no matter how absurd, works in his favor. How does blaming the Karja for the bristlebacks Я help теж це не Ulvin get his зрозумів. concession? Look around. This may be the Sundom, but Chain Scrape is all gears and rust and bad ale. Claiming that the Karja loosed the bristlebacks in order to intimidate Oseram laborers into obedience. Well, let's just say no one here has forgotten the atrocities of the mad Sun King. And with the bristlebacks bringing work in the valley to a halt,
Ulvund has plenty of time to pick at barely healed wounds. And if the Oseram refuse to work, unless the concession is signed, you won't have a choice. Correct. The reconstruction of Barren Light must continue. А хто ти тут є? How did you get stuck out here? I asked for the posting, believe it or not. Overseeing the entire valley on behalf of the Sun King? It was an honor. Is an honor, I mean. But your job would be a lot easier without someone like Ulvund blasting hot air all the time? Ulvund's not going anywhere. He's been around longer than I have. Even fancies himself the founder of Chainscrape. I'll find a way to live with him. I have to. Окей. You said the bristlebacks were first spotted west of the quarry? Yes, according to one terrified laborer, said the ground trembled before they came charging down the hillside. He took off and ran all the way here. Good place to start looking then. If you learn the truth, maybe Ulvund will stop blaming the Karja for every problem under the sun, and maybe then he'll actually focus on rebuilding Barren Light instead. Окей. Поговорили. Так, чекай, а я вже познаходив, типу, завдання, да? Да. Так, це побочки. Це взагалі справа. Знайти Еренда тепер треба. Тепер треба знайти Еренда. Ні, я все буду збирати, але в залежності від того, наскільки це цікаво, я буду проходити на трансляції. Якщо це буде, в принципі, оця справа, оця щепотка солі, мені здається, воно не так цікаво. Там просто, наскільки я пам'ятаю, мені треба 4 ще кабана вбити, я так зрозумів. І цей, і облутати зону мусорників. Сміттєвики, не знаю, як правильно сказати. Ось, це, мені здається, це не так цікаво. От тут, наприклад, ось тут, це цікаво. От, мені подобається, що вони тут розбили, ну, це було і в першій частині, до речі, як Відьмакові. Тобто Відьмакові теж є там відьмачі замовлення, да, є там бігаємо за скарбами, да? Ой, дивіться, як гарненько воно тут переливається. Ось, є додаткові завдання, а є основні завдання. І тут те ж саме, типу, ми бачимо. У нас є основні завдання, у нас є побочні, типу додаткові, які, ну, по цікавості десь такі, як в Відьмакові. І є справи. Справи це таке, типу, принеси, подай. Там, принеси те, знайди те, там, поремонтуй те і так далі і тому подібне. Є ще заняття, але заняття ми створюємо самі. Тобто, якщо нам потрібно, наприклад, створити якусь певну там зброю, або створити, або зібрати якісь необхідні компоненти для створення якогось обладунку, ми собі створимо заняття. І тоді нам підсвічується на карті місця, де ми можемо знайти ці інгредієнти, або вполювати якихось тварин, або знайти якісь типу металеві конструкції, щось таке, що нам потрібно для того, щоб створити той чи інший обладунок. Тому будемо якби так, скоріше все побочки додаткові завдання будемо виконувати, основні, звичайно ж, ми будемо виконувати, а справи я буду дивитися, якщо я пам'ятаю, що це за справа, тому що є таке, що я пам'ятаю звідси, ну, те, що мені застрягло в пам'яті. Ось це я пам'ятаю, воно не цікаво, він просто, я йому принесу кусок металу, шматок металу принесу, він з нього зробить, типу, цю сковорідку, зробить мені рагу, там буде мати якісь певні властивості, там збільшення мого здоров'я чи відновлення здоров'я, щось таке. Типу тут вони ввели таке поняття, як страви. Знову ж таки, це мені більше нагадує Відьмака, де ми можемо лікуватися їжею. Але там лише лікуватися їжею, а тут тобі даються якісь, типу, бафи, наскільки я правильно зрозумів. Так, записна книжка, це якраз таки каталог наших машин.
Значить, ми вже бачили норокопа, ми вже бачили сміттєвика і ми бачили коршуна. Причому вони тут вирішили чомусь зробити різні варіації. У мене чомусь аж голос. Різні варіації машин. Тобто у нас, якщо в першій частині коршун був один єдиний, то тут він буде морозильний, він буде вогняний і кислотний, наскільки я пам'ятаю. Ну, це зрозуміло, Олексій. Це зрозуміло. Дякую за підтримку. Але ж я теж хочу, щоб цей контент був цікавий. Якщо буду просто бігати, виносити машини, то знову ж таки, 4 варіації сміттєвика. Норокопів дивіться скільки. Офігеть, нафіга їх стільки. Ну, таке. І, до речі, ще одна машина десь в кінці. От, ядохльост. Отрутохльост. Не знаю, як правильно сказати. Їх 2. Є вищий. Ось ці машини великі. Там є звичайний і є вищий. Вищий трошечки складніше мотузиться. Трошечки, насправді. Так, Марат, Ават, Ванаша, Утіт і Петра. Власної персони. Тут у нас будуть якраз такі наші... всі, кого ми будемо зустрічати протягом проходження цієї гри. Розтягування контенту. Це ти про те, що, типу, нас нафіга стільки створили, чи про те, що Олексій Ліч сказав? Просто що я ж кажу, якби це було реально там, типу, знаєте, я в Відьмакові, там теж там дуже багато цікавих завдань. Але я розумію, що це не все є. Так, давай, я передумав, давай. Про створінь? Не спідран. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? There's that spark. Fire and До речі, тепер бачу на ноуті, як насправді буде нормально, тому що монітор на ПК в мене дуже темнить картинку. That's a blast from the bellows. Won't fix the forge. Як я but тебе at least I розумію, can forget Петра? about my Холодне troubles for a пиво йде просто Like what? клас. while. Take your pick. We got bodies to bury from the bristlebacks, the work stoppage, Olvin grating the gears about his concession decree. Hey! Weapons off the table! Чувак такий. Ну нафіг. Nothing a cold brew and knocking some heads together can't fix eventually. Ну, я б тільки за холодне пиво. Без бійки. Я не цей. Сікачі. They're the bristlebacks in the Dont. Бляха, чувак, ну алло. Where did they come from? That's the thing. No one rightly knows. Да, під They пельмешки just теж, showed да. up one day, rampaging around the valley like they exploded out of a forge. Lost some good people. But I heard talk of some vanguards trying to take them down. Came Рент. through here. Stopped by briefly for supplies. Olvind was none too pleased. Won't be able to crank it to his advantage once the bristlebacks are gone. But how could bristlebacks in the Dont help Olvind? 2 words. Concession decree. Since no one knows where the bristlebacks came from, Olvind has taken to blaming the Karja for him. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike Дім, going оце until the да. concession's signed. This is just his latest attempt. Це погана He's been новина. trying to rile up the workers since the day he rolled Ні, в into мене town. теж, в мене гланди такі, що теж, я там морозиво з'їм, я такий, хорошо, нормально. Ну, Give him half a reason, they'll я blame the такий, Karja типу, for anything. треба, як то кажуть, треба просто цей, закаляти горло треба. А що тебе привело сюди? Ти ж Thought там, you'd be back in Freehold. да. Well, after the big battle at Meridian, I went back, but realized it was running smooth. Didn't need me. Heard about the rebuilding out at Barren Light. Figured they could use another hammer. Been scraping by ever since. You could always leave. And go back east? Nah. I ain't one to leave a lit forge. Besides, someone's gotta be a squeaky wheel for the workers around here. Тепле пиво, боже. So Olvind. about Olvind. Around here, everything's about Olvind. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barren Light would need stone and timber,
So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Dont that might be worth a damn. Thing is, all the bankers back home know that this is Karja land, and the Sun King can revoke those claims at any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. This concession decree, what is it exactly? And how would it help Olvend? It's pig diddle, that's what. A writ that would put all Ти Osram п'єш claims пиво, in the пий, Dont бля. under Osram law, even though they're Це on так не Karja люблю, коли land. вклинюються It в would mean розмову, that any знаєте. existing ore, stone, and timber claims couldn't be revoked by the Karja. No more risk, no more hesitation for investors back in the claim to pour in the shards and expand their business. And since Olvend has a stake in all those claims, it would make him richer than a scrapper in a junk heap. Not to mention Chainscrape would become an Osram municipality, so he could buy enough votes to call himself an elderman. He's a sly old badger, I'll give him that. Figures if he keeps up the pressure, eventually the magistrate will sign. Окей, я Oh, пішов. yeah. I have to be going. Thanks for the drink, Petra. I'm glad I stopped by. Anytime, Flame Hair. А, Flame Hair. А, зрозуміло, да, плам'я. Flame Hair. Так, це гра, до речі. Але я не знаю, є сенс в неї грати. Я так і не зрозумів, типу, як в неї грати. Ні, я поки не буду цим займатися. Це не гвинт. От гвинт то клас. Так, чекайте. Давайте давайте ми знайдемо Еренда перш ніж. Ось, а потім розберемося з цікачами з цими. Так, погнали. Та відкрити ці двері. А що, тільки одні двері відкриваються? А, це я не там вийшов, блін. Це я не там вийшов. Чекай, мені сюди. О! От сюди. А, двері відкриваються лише одні, так? Да? Все, погнали тоді. Так, це якась рослинка, до речі. Тут дуже класно буде потім, коли ми трошечки далі пройдемо по сюжету і зможемо з вами плавати під водою. Вони ввели додатковий цей рівень, як то кажуть. Тобто не тільки на суші, але і ще й під водою можна буде плавати. І це досить прикольно. Це досить класно. Так, тут теж цікачі, я бачу. Ні, подивись, вони їх нормально так повалили, але бачу, є жертви. Жертви то є дуже погано. Ой, хорошо. Треба, до речі, буде продати це все потім. Зараз ми не можемо нічого продати, бо зараз там нічого не працює. Я маю на увазі, бізнес в скрежеті гори стоїть. Через цього Ульвунда. Він заборонив усі ці. Тому нам потрібно якнайшвидше зробити все для того, щоб відновити... Опа! Where are you off to? Це якраз такі сікачі. Це великі кабани, по суті. По суті, це великі кабани. Класно, що ввели реально можливість заповнювати не тільки свою дамську сумочку, як то кажуть, а й заповнювати цей тайник. Опа! Кабанчик! Попав! Застряв кабанчик. Боже, вбийте його. А все, я вбив, ні? Я не вбив його. Де воно? Ага, бачу. Хорош. Ой, Макс, привіт, привіт, друже. Радий тебе бачити. Став на фон, якщо хочеш. Будеш слухати. Is that a tripwire? Ще не забирав цей... Як він називається? DualShock.
worth your while if you kill these scroungers. It's always something. Hold tight. I'll see what I can do. Try luring them into the tripwire. Ой, хорошо. Ніфіга собі. Я думав, що його завалить. Ой, хорошо, хорошо, попав. Стій. Ой, а це було погано. Це було погано. Пий! Ти дивись, яке падло, а? Є. Він ще звуком якимсь фігачиться, да? Ой, хорошо. Ой, треба ж було промазати, да? Є. Фух, слухайте, мене... Скажімо так, вони нагинають прості ці сміттєвики, чи як їх називати. Ну, будь сміттєвики. Якщо ви нам запропонуєте кращу назву, я радий це буду використовувати. Come on over. Let me give thanks proper like. А, серйозно? Бач, це бляха OLX. Дивні там люди. Ну, не всі, звичайно, але є окремі. Так, а ну давай зберемо з тобою це все, давай. Хорош. До речі, якщо випити, да? Да, в мене підвищується здоров'я постійно, перманентно. Треба обережно, бо воно може мене вдарити. Чекай, зараз з тобою поговорю. Зараз облутаю все, що поруч з тобою, бо як же без цього? Хорош. Would have been stranded for who knows how long with these scroungers around. Камінь мені не потрібен. Камінь. А ось це мені, до речі, потрібно. До речі, можна ж використовувати блінці, а я чогось не використовую. Я про що? Зараз покажу. Тут можна використовувати ось ці штуки. Вистрибувати навіть можна. А потім навіть літати. По сміттюхи? Сміттярі або по сміттюхи? А, я зрозумів тебе. Можливо, да, до речі, я зразу вже такий, знаєш. Сміттярі мені подобається. Сміттярі буде. Добре, сміттярі. Турліс. Took you less time to kill those scroungers than vanguards to kill one bristleback. So the vanguards came through here? Yeah, just a bit ago. Down that bristleback, headed south. But then those scroungers showed up to carve the carcass, as they do. Then another bristleback ran through. I'm telling you, it's crazy around here. So the vanguard went south? Probably. This whole valley is swarming with them. The vanguard seemed dead set on getting rid of them. I see. Hold on there, Red. If you're gonna go chasing across the Dont, you're gonna want a tripcaster. Not just any tripcaster. One of my make. Free of charge. Workmanship looks solid enough. Yep. Been tweaking the design since I left Chain Scrape. More room to tinker out here and less chance of, well, accidents. Ні, там походу грісел. Типа грізл. Ну я так собі чую. Грізлбек.
Did something happen in Chainscrape? Чи треба взагалі подивитися, як тут ці сікачі на Let me guess. англійською? Olvend. Тьфу. Back when I had a place in Як ви всі town, його любите, блін. took a real interest in my wares. Kept pressing for the Ulven discount. I said no. He didn't like that so much. I can't prove it, but that chuff bucket set my workshop on fire. Felt it best to put some distance between us after that. Таке класне слово, до речі, мерза. Cable car operator told me the bristlebacks just appeared yesterday. Do you know anything about them? How is old Karn? Back in the day, me and him got into all sorts of trouble. Хто тебе розіграв? This one time that... Anything about the bristlebacks? No. Чи ти про цей, що Karn said true. Бріселбек? Just showed up and ran amok. Lucky for me, I've got you and the Vanguard swooping in time to save my backside. До речі, Максиме, ти мене там запросив в якусь групу, я так і не зрозумів. Ти, типу. Ну, це не помилка, це ти мене запросив. Якщо да, то що це за група? Якщо ти можеш написати. Thanks for the tripcaster. Якщо це недовго. While you're blasting bristlebacks, I think I'll head down to the hunting grounds. Did you know they have a tripcaster trial? Come by later if you want to try it out. Maybe. Ой, блін, ні, випробування. So Aaron Я не знаю про стосовно цих should випробувань. be able to pick up his tracks with my focus. Так, да, в мене з'явилася нова зброя, да? Да, в мене з'явилася нова зброя. А, тебе бач. Да, сьогодні ж цей, до речі, всіх з. Ага, все, да? Всіх, як з цим, да, зі святом, скажімо так. Так, щось там зверху ще було. Треба, до речі, списатися з ними. Чи можна в них розмістити рекламу. Можливо, комусь буде цікаво. Дякую тоді дуже, друже. Я тоді там спишуся з кимось з цього, з адміністрації. Так, мені треба знайти слід оренда. Чекай, кабанчик бігає, кабанчик то добре, але ми розбираємо цю. Давайте потихеньку підходимо. Є, кабанчик. Кабанчик! Ну не біжи, друже. В дубку. Мені насправді, ну, багато треба м'яса, тому що мені треба ці зони робити. Фу, зони, зілля. Та ні, то скоріш за все, що я буду зілля робити. Тому треба багато м'яса. І попа біла. Жартівники. Які ви жартівники? О, не дарма повернувся. А, це ж третій, я його не облутав, да? А як це так вийшло? Ага, бачу. Так. Свіженький. О, це, до речі, прикольно. Це руїни предтеч. Це реально круто. Так, чекай, ми можемо допомогти спочатку цим. Там хтось, я так дивлюся, хтось з кимось б'ється. Значить, для того, щоб, в принципі, вивести його з рівноваги. Да, що ти робиш? Мені ось це треба. О! Хорошо. Бабах! О! Тут, до речі, дуже класно працює стихійна шкода. Дуже класно працює. Не так, як в першій частині, я хочу сказати. В першій частині вона теж непогано, але тут прям топово, я хочу сказати.
За штанми не видно. Ну да. Так, зараз ми поспілкуємося з хлопцем, з дівчатами. Алло. А, звільнити озерам. Його аж прям придавило, дивись. Mighty thankful to you, Savior. Прям всі знають, хто вона, слухайте. Aaron mentioned you're not one for fancy titles. Your vanguard. Well, here to escort Wadis's delicate behind to the embassy. If we can get rid of these bristlebacks. Captain said to keep an eye on Chainscrape, then these ugly lugs showed up. Gave the first one a good beating. But didn't quite have time to roll out of the way when it fell. Told you it wasn't a good idea to eat that much before heading out. I should probably get going. Now, if you see any more of these bristlebacks, I'll make sure to roll out of their way. Might want to take some of these with you as well. They're handy in a pinch. Так, і що ви мені дали? Stay safe, Елой. Димова шашка? Прикольно. А я це не юзав. Так, значить, у нас є руїни. До речі, руїни предтеч. І там у нас зберігається. О, Лера, привіт! Привіт! Радий бачити тебе. Дякую, що завітала. Так. Значить, тут є дуже-дуже важливий елемент, який нам потім знадобиться. Тому ми зараз швиденько його розберемося, як тут його залізти наверх, що ми там повинні зробити. Це десь всередині, я правильно зрозумів? Тут ти не застрибнув. Так, це камінь. То нам не потрібно. Так, чекай, я тут теж не залізу, правильно зрозумів? Да, скоріш за все, що тільки з цим. За цим. Так, нам треба знайти пароль. Нам треба знайти пароль. Для того, щоб знайти пароль, нам потрібно... А куди ти перемахнула? Назад. Чекай. Я туди не дострибну, да? А, ні, а чого мені дострибати? Чи мені треба дострибати? Да, мені, походу, треба дострибати. А як же ж? Я туди не дострибну, да? Назад. Да залізти, боже. Так, є. Йдемо поки сюди, потім подивимося, як туди повернутися. Це мені з цього, да? Розбігтися треба. Оп! Молодець. Опа! Хорош. Ой, прям м'ясо? В старому цьому? В старому ящику? В старій скрині? І ти вирішила, що це буде класно, якщо ти будеш його їсти? Елой, ти мене засмучуєш? Так, є. Тут. Там, походу, з тієї сторони можна буде щось зробити. Походу, можна буде зробити щось з цієї сторони. Ага. Тягни. О, Боже. Скидаю тобі 161 гривня, щоб душа раділа. 161 гривня? Це ти мене так, цей, да? Це такий 1 квітня, да?
Бо прийшла одна. Так. Любиш, я дивлюся, ти ці. Не дострибну, да? Чи дострибну? А! Є! Ніфіга собі, вона залізла. Юний Орел. Тричі сьогодні. Я вважаю, що вже не дарма запустив трансляцію. Смисл? Ну, один. Прийшла 1 гривня. Бачиш, в мене 241 гривня. Ні, якщо ти скидав більше, то може щось не дійшло. Якщо ти скидав... А, значить ти, скоріш за все, скидав більше. Ти хотів 161, щоб було 500... Ні, не 500. А в тебе знялось 160? Ну так не повинно бути, друже. Лера, там в мене в цьому, в описі до відео, в мене є цей. В мене є посилання на мою сторінку донатів. Дяка. А, код доступу на парковку. Який? Що? «17.05». Дивно. А ну зараз почекай, я зараз подивлюсь. Так не повинно бути. У мене ще ні разу такого не було, щоб з'їдали. Подяки. 1 гривня прийшла, Максим. 140 гривень від Діми, 100 гривень від Олексія Ілліча. І 1 гривня прийшла від тебе. Дякую, тобі подякував, Макс. Так, ти мене не засмучуй, бо мені доведеться тоді шукати якийсь новий цей. А, все, зрозуміло. Я то думаю. Прям починаєш мене тут лякати вже. Що це було, Елой? Зачепись, будь ласка. Дякую. Боже. Елой. Так, 17.05. В принципі, ми зрозуміли. Ми запам'ятали. Я все, що треба, я потім подивлюсь. Ну, типу, я введу. Але тут же ж у нас, типу, ще є, да? Так, це ми можемо сюди перетягнути ось цю штуку, правильно? А навіщо мені сюди її тягати? Юний орел, юний орел, ти йди від джерел до джерел, до джерел. Воно. Дякую за 2 гривні. І насправді, всяка гривня, вона цей. Всяка гривня, вона важлива. Так, у нас тут з'явився ліхтарик у нас з'явився. Не любе. Макс не любить перфекціоністів. Він сам про це мені казав. Лера, звичайно. Звичайно, ми зрозуміли, що це жарт. А, ось для чого я. Все, я зрозумів. Ось для чого нам якраз таки треба. Треба скинути туди цей. Так, давайте тоді 3 гривню. 3 гривні. Це типа аукціон. Пиши Женьки, що вона мені 3 гривні скидала.
Вже непогано, я хочу сказати. Ми, по суті, 4-ту частину зібрали за 73 хвилини. Я вважаю, що це дуже класно. Дякую всім, хто донатить. Ми робимо дуже важливу справу. Так, це є. Хорош. А, ось ключ якраз таки. Чекай, а то А, це мені треба і ключ, і пароль. Я зрозумів. Мені треба і ключ, і пароль. Ну, пароль ми знайшли 1705. Юний орел. Ой, не туди. Юний орел. Так, є в нас ключ. Let's see if this key fits. There. Looks like this needs a code too. I think some of the data I picked up. Да не. 17. 05. Є. Оце орнамент, це дуже важлива штука. І... Хто дає більше? Аліна. Ти ж правильно побачив? Зараз, секундочку. Аліна. 3 гривні, дякую. Хто дає більше? Давайте 4. Давайте зараз подивимося, скільки ми так поназбираємо. Для вас це, в принципі, таке, да? Зараз навіть за 3 гривні жваник не купиш. Розумієте? Так що, в принципі. Так. Як би туди дістатися? Чекай, може теж з розгону? Тільки не в двері. З розгону не в двері. Оп! О! Давай! Молодець. Елоєчка, молодець. Все. Так, все. Значить, це ми розгадали. У нас, до речі, там скільки вже? 5 цих навичок. Дивимося, що тут. Юний орел, піди від джерел до джерел, до джерел. Хто більше? Так. Діма, дякую. Ой, а на що я вийшов звідси? Це відновлення, прискорене відновлення концентрації. Це сповільнення. Це в нас що? Це фігня якась насправді. А, це ти? Максим. Чи це не ти? У що ж ви підписуєтесь? Я ж читаю цей. Я вже думав, що все ідеально. 250. Чверть. Ми зібрали чверть нової 1000 за одну трансляцію. Ви в мене найкраще, хочу сказати. Так, добре, дивимося. Тут щось в мене, до речі, є. Можна ось це. В принципі, на початку в мене буде. Ага. Чекай, мені треба воїн, щоб витримувати що? Оце мені треба. R1, R2. До речі, ці навички це ж треба. Вони дуже класно будуть мені допомагати. Хорош. Ось це качаємо. Ага, і все, да? Це що в нас? А, все, в мене 0. Все. В мене 0 навичок. Добре. R1, R1, R2. Хорош. R1, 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 R2. Хорош. Це заряджена атака. Теж дуже, до речі, класно, дуже сильно. Все, пішли. Значить, у нас тут якраз таки...
Нащо мені ця пастка? Ось. Погнали. Максим, ти можеш скинути 1 гривню і тоді буде 251 гривня. Ой, ні-ні-ні, не та. Хорош. Так, норокопчики. Перебили норокопчиків, я дивлюся, да? Ідемо рятувати оренду. То тоді вже 5, да, по логіці. Там був кабанчик і він кудись зник. Так, єнотик. І ще єнотик. М'яско нам потрібно. Да і шкура, в принципі, теж потрібна. Знаю, але тут це не так довго, як, наприклад, в першій частині. Так, щось там відбувається, я ж дивлюсь. По-перше, відновлюємо наші запасики. Опа, кабанчик ще. Максим, я 6 разів проходив першу частину. Я знаю. Ну, можливо, є те, що я не знаю. Я тобі тоді скажу, що я цього не знаю. Ой, як вас багато. А, це сміттярі. Я думав, що це сікачі, а це сміттярі. В першій частині треба прокачати, а тут деякі навички, вони перемістилися в другу частину. Ой, прикольний голос у Еренда. Хорош. Just a hammer. Just a fight. Just a fight. Елой? Алло. Не відволікайся на полі бою. Ох уж ці дівчата, да, Еренд? Відволікають. The rest? А він там не один? А. Раз. 2 сікача. Those bristlebacks have acid canisters on their backs. It should trigger a chain reaction if I hit them with acid arrows. Не попав? О, тут попав. Пацани! А, я куди заліз? А йому по барабану на цей, на холод. Оу! Оце я мене вкліпало. Так, чекай, все ж таки мені треба ось це. Да, дай. Що, зараз ще може не вистачити, да? Попав? Попав. Зараз -1. Хорош. Ой, як ти дубцею розгорнувся. Розвернувся, точніше. Та що я попасти не можу?
І не попав, да? А. У мене закінчились ті. А до тебе, до речі, вони діють? А, до речі, діють. Хорош. Не туди я стрибнув, не туди, не туди, не туди. Вставай, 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 вставай. Та що я ж попасти не можу, ти подивись. Кудись я вліз. Да, блін, з цим... А що це за звукові? Я не пам'ятаю, що вони були такі звукові ці. Ой, я прям в нього попав, але він чомусь цей. Та отбойні тут зрозуміло, але в мене ж отбойник немає. Можна було сховатися, до речі. Ой, попав нарешті. Скільки пам'ятаю, в них ікла. Слабке місце. Є. Хорош. Все? Да. Поговорити з орендом. Да, треба... А, спіраль, зрозуміло, зараз. Зараз, почекайте. Спіраль то, звичайно, добре, але ми спочатку ось так зробимо. Да, тепер збираємо все заново. Я маю на увазі ці. Наші цілющі зілля. Цілющі ці рослинки. Опа, це що, зеленець? А ну давайте зеленець заберемо. Да. Заховався. Там кого роз'їдала, походу, ця. Оце звук, це, походу, когось щось роз'їдає. Чи ні? Ні, це щось інше. Це якийсь такий звук цікавий. Зараз подивимося, що ми за спіраль взяли. Так, і ще один, до речі, ж був. Да, ось він лежить. Да, виграв. Так. Прямо за рам, слухай. І зразу поновлюємо всі наші запаси. Залізоїд нам потрібен для цих. Спіраль. Спіраль, спіраль, спіраль. Спіраль, спіраль, спіраль. Замінити спіралю. А, чекай, це не сюди? А, почекай. А, мені треба відкрити, правильно? А ну, одяг. Комірка недоступна і одна концентрація плюс. А що ж ви мені дали спіралі, які я не можу використовувати? Замінити спіралі. Заблоковано. Замінити спіраль. Заблоковано. А, так все. Ну, я взяв спіраль. А може, почекай, може цей, а ну, інвентар. А, ні, все заблоковано. Ну, все. Значить, так і буде. До речі, тут можна було ще це зробити. І воно впало би їх цей. Це якийсь бажичок явно. Так, ось цю штуку да. Цю штуку я поки не зможу відкрити. Поки що не зможу відкрити.
До речі, я хочу швидше дійти до цього. Я не знаю, що це таке і чому воно так відбувається. Так, то камінь. Caught me in my best, as usual. Well, you did the hard part. I just took care of the stragglers. How bad is it? This, who needs ribs, huh? Дійсно. Ребра нікому не потрібні. Okay, well, I know you didn't come all the way to the Dont just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Errand, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. There's still more to do. Really? Well, that's great. I mean, the threat's not over part. That's great. So great. But hey, whatever you're Буду up дивитися against, тут, бо your тут spear, my hammer, just like old затримка не така. times. Errand, I need the embassy now. I can't wait for you to heal. Couple of days rest, if that. Actually, even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone. Звичайно сама. Звичайно. Of course. I see. That figures. Errand! I hate to interrupt the romance, but I'm pretty banged up here. Don't blow your blaze, I'm coming. This just keeps getting better. Listen, I'll go to Barren Light, get patched up. If you want this embassy to happen, we're gonna need this sun priest, Studious Wadis. Oh, I know him. I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Barren Light. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. Sorry? You? Sorry? Yeah, that'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, forget it, yeah. It's nothing. It sounds like something. All right, fine. Now, after the battle at the Spire, you took off. You left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought and bled at your side, Eloi. You just disappear? What kind of person does that? Ні, ну я з ним не буду, типу, цей. Ми ж друзі. Errand, look. I'm sorry it wasn't easy for you when I left. And I know it's not easy now, but what I've been doing... Life on Earth is in danger, and only I can save it. Your life on Earth? Yeah. Everything dies unless I succeed. Well, then let me help. Oh. Так я теж не розумію цього. There's no machine to fight, no bad guy to kill. What I've got to do, I can't even explain it. Not even to people I care about. Oh, so much for being useful. Okay. Errand! By the Forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Barren Light. No, hey, you're needed elsewhere. Obviously. We'll make it without you. Так, That doesn't sound good. зрозуміло. You'll have to handle that one on your own. We'll only slow you down. Ну, пішли. Якраз таки це у нас трошечки переходить, я так зрозумів, додаткове завдання це цікачі. Нам треба буде дізнатися, звідки вони пишуть, чи ні. Чи нам просто зараз треба. Вибачте. Я думав, що я дуже високо впав. Так, ти хто? О, це якийсь новий? Так. Ану, не повертайся. Не повертайся. Не повертайся. Ні.
Хорош. Чика-чика-чика-чика-чика. Так ні, це сміттяр. А де грибнюрог? Не зрозумів. Ви ж грибнюрог. Чи він був мертвий? Іди сюди. Іди сюди. Іди. А ближче. От блін. О! Хорош. Вони свисток забрали, блін. Розумієте, в чому прикол? Гра мене так розіграла, да-да-да. І походу це щось оце. Да, він його їв якраз. Ще один. Єнот! Бо він м'ясо ж дає, той єнот. Що це у вас там бумкнуло? О, треба зберегтися, блін. Бо я щось бігаю, а ніяк не зберігаюся. Є. Так, пам'ятаю цю штуку, блін, пам'ятаю. An image from the old world. Looks like some kind of building in front of sheer cliffs. Some kind of building, це ж воно. Це якийсь міст. Нам треба на якийсь міст. Наскільки я пам'ятаю. Що, типу, це повинно бути як продовження моста, чи щось таке. А, ось воно. По-моєму, це тут. Ця штука досить складна, хочу сказати. Ось воно. 9 точок таких буде. It looks like these vista points were made by Miriam Technologies. Miriam Technologies. I wonder if I can find more of them out in the wilds. Вони, це типу тур Апокаліпіпес з першої частини, але трошечки покращений, скажімо так. Три стріли, бляха, треба на кабана, ви розумієте? 3 стріли. Так, куди мені? Ні, мені не сюди, мені сюди. Треба в голову перше стріляти. О. Так, Ми можемо зберегтися? Можемо. Добре. Добре, що можемо зберегтися. Так. І дійсно, дійсно. Хорош. Він зараз повинен, в принципі, вибухнути. До кінця, да. Та не туди, Елой. Да блін, попади, будь ласка. Є. Ні? Бляха, скільки їх тут? Лікуємося.
Ага, і всі на мене, так? 4? Блін, ну попадиш ти хоч в когось, боже. А, це вогняний, це не той. Це вогняний, по-моєму, один. А що, у вас закінчується зона, да? Є. Вибухни біля нього, вибухни, ну! Хорош. Another one down. Ой, як ти добре дубкою стоїш. Оп! Ніфіга собі. One less machine. Хлопче, ти що? Блін. Оу, алло. А ну? Need more of this ammo. Не попав? Ой, попав. Another one down. О, ось вони вогнем його палять. У мене вогню немає. Давай, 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 бігом, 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 кріт. Є. There. Да, да. Stranger, come on over here. Та чекай. Я не можу використати спіралі. Вибачте, в мене ще не заблоковано це все в моїх цих в зброях і в цьому іншому. Over here, girl. I want to thank you. I don't know what a Nora's doing out here, but consider yourself old. We tried Цього to hold кабана off була and wait дорога for the пригоди. vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chain Scrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces. You need the whistle to get back to work? Me and my crew were just little cogs out here. Can't lift a hammer till Olvin blows that thing. Cause if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Olvin holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Almost feels like we stood a better chance with the bristle. Да, візьми і використай. Розблокуй, сам. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Olvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dawn before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. Розберемося, звичайно, розберемося. I need to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. Та, блін, добре. Інвентар. Може я щось не те дивлюся. Може я можу якось розблокувати. Ну, заблоковано ж, спіраль. Чи не заблоковано, чи я можу поставити? Ну, комірка заблокована. Те ж саме. Комірка заблокована. Треба покращити зброю на верстаку. Але. Вони ж покращив. А, можливо, на 3-му рівні буде спіраль. Те ж саме з одягом. Заблоковано, бо треба розблокувати. Гра. Не біси. А, то чекай. Ні. Це, звичайно, добре, але нам потрібно ось сюди. Нам потрібно дізнатися спочатку, перш ніж повертатися назад, нам потрібно дізнатися оце. По знакам питання потім пробіжуся окремо за межами трансляції. Це, до речі, додаткове завдання, яке я можу виконати. Це ось якраз справа оця. Все, пішли тоді, подивимося. Then maybe this embassy can finally happen.
Побігли. Да, блін. Треба, може, якось буде їх перевернути, ці навушники. Бо я чіпляюся за цей. Ready for anything, no? Javad said the bristlebacks were first spotted west of the quarry. I should see if there's anything in the back of the valley. Так, до Horizon у нас надовго. Метро ми скоро закінчуємо, так зрозумів, лестлайт. Там вони не цей. Вони там не великі, ці ігри. Буде, звичайно, Exodus. Але після Exodus, скоріш за все, я буду вводити якусь ще інтерактивну драму. Я пропоную наступну інтерактивну драму пройти. І зістрибнув. Інтерактивну драму щось із Dark Pictures. От ми вже почали проходити не почали проходити, ми пройшли Man of Medan, правильно? Який такий собі, якщо чесно. Мені не дуже воно сподобалось. Щось не то. Мені може треба просто вище йти. Все, я зрозумів. Ось, Man of Medan ми пройшли. Далі у нас іде Little Hope. Далі, скільки я пам'ятаю. Тому наступну гру інтерактивну драму ми візьмемо Little Hope. Також недавно в каталозі PS Plus з'явився цей Query. Devils in Me чи Devil in Me? Це, по-моєму, 4-та частина. Ні, чекай, там ще ж є там є Man of Medan, потім іде Little Hope, потім іде. Чи Little Hope? Да, потім Little Hope, потім іде щось Ashes from... Ні, не From Ashes. Щось з Ashes пов'язане, це я точно пам'ятаю. А потім іде The Query. Оцей The Query в мене є. Little Hope в мене є. А ось цей Ashes я не пам'ятаю, насправді. Ну, все одно. Просто що мені подобаються ці інтерактивні драми. Да. Взагалі самого велосипеду в нього не було. А що я тут обшукати повинен? Нічого нема. Добре, пішли. Пішли в шахту. Щось падає. Зараз ще завалить мене нафіг. Так. Грибочки. Tracks collapsed. Looks recent. Guess I'm not going that way. Лутаємо все. Тому після метро Exodus буде інтерактивна драма. Тому що Horizon то походу надовго. Відьмак теж надовго. Їх тут двоє? А це ж... Кислотні. Да? Кислотний і кислотний. Ой, це раз попав. Хорош. Хорош. Не туди. Є. Ой, ти так добре повернувся. Є. Попав, да? Попав? Попав?
Є, хорош. Я ж кажу, тут стихійні боєприпаси працюють дуже класно. Дуже класно працюють. Ого. Фіга, це все вогнежар? О, ніфіга собі. А я щось якось, ви здетонуєте? А в мене вогню немає, да? Вогника не знайдеться? У мене нема вогняних стріл просто. Да, це все вогнежар, блін. Його просто тут завалісь. Треба буде все це попродавати. У мене стільки тоді цих буде. Все розвалюється, боже мій. І попродавати, до речі, ці пастки. Ці вибухові вогняні, тому що... Хоча, може, пастками і треба, в принципі, да, користуватися. Це непогана така річ. Особливо, коли ти вмієш ними користуватися і нормально, типу, цей. Що я хотів? А, я хотів цей, зараз. Бо це буде дуже таке... Уламки. Осколки це уламки. Враховуючи, що у нас тут уламки це гроші. Тому це буде досить часте слово. Чекай, куди він впав? А, ось він. It's addressed to Oldland. Looks like this mine was supposed to be shut down. Oldland must have gotten greedy. Kept blasting deeper into the mountain. I should let Javad know what I found. Хорош. Жадібний сучий син. А, і все, да? Далі я не можу пройти? А, там обвал, да, стався. Скриня була? Да, скриня була, ти правий. Дякую, Діма. Ще й непогана скриня була. Да ну залізь. Все тоді повертаємося, правильно? Да, повертаємося тоді до цього Джавада, але все одно треба по сюжету йти в... А куди нам дали? Опа, ще щось. Да, нам треба повернутися, щоб запустили роботу. Всі ці... Like a boss, да. Боже, все обвалюється. Так, треба знайти цей, до речі. Щоб далеко не бігти, треба знайти найближчий... в принципі, можна сюди. Щоб відкрити цей вогник. Опа! Ну, блін, чувак. Прямо в око. Ну ти сам тут опинився. Ну я ж не цей. Я ж хотів, щоб ти жив, а ти такий, ні. Забери мене, будь ласка. Goodbye, cruel world і так далі. Пробіжимося до цього. До вогника.
Опа, ще один. Кабанів розвелося, слухайте. Да, був в мене планер, я спустився собі швиденько, а так. Поки бігаємо, дивимося на гарні краєвиди. Як розробники Guerrilla Games постаралися зробити таку красу. Тут немає довгого цього, да? Кувирка цього. Погано. Це погано. Так, де воно? Ага. Ні, чекай. От сюди. Бо то вже шлях до цього. Скрежету гори. А що у нас тут, слухайте? Червона каменоломня? Окей, повернемося, якщо що. Зберігаємося і... Ой. І швидко переміщуємося от сюди. Чекай, спочатку ось це ми зробимо. Ай! А що таке? Почекай. А, мені здалося, що це зеленець. А то просто, да? Ні, то рослинка, то не зеленець. Спочатку нам потрібно ось це. Щоб він відкрив ці. А потім ми його попросимо. Попросимо його. Ех. Ой, як би це так зробити, щоб заробити на PS5? Time to get Ulvin to blow the whistle, then Wadis to Barrelight. You know what we need? Proper service. Still here, I see. Подай сигнал. Oh, you did? Now that you've recovered from your shock, time to blow the whistle. Over there, not so fast. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again. Shouldn't take more than a day or two. No, you blow the whistle now. These are innocent Osram lives. Can I we're blow talking my about. whistle, Surely baby, the whistle? delay- Either you do it now, or I will. Це не той blow whistle. I knew you could do it. Friends, gather round. The Так, savior хорош of бухать, Meridian пацани. has done it І again. дівчат. The bristlebacks are defeated. You. Sound the whistle. Chainscrape is open for business. Yay. Єй! And Ulvin has agreed to personally pay every worker their lost wages. Yeah. That's more like it. Yeah. Є! Yeah. Yeah. Don't you have an embassy to get to? Yeah, I guess I do. О, є! Нарешті. Доступна мені торговля. Well, the Chainscrape's back to work. Чекай. Вуайдіс це звичайно добре, але о, як багато всього в нас з'явилося. Багато всього в нас з'явилося. В англійській, да, взагалі крутий. You haven't done anything useful like getting rid of any backs, though, have you? Take your time. I promise. Ні, взагалі оригінальна озвучка реально топ. Всюди. Яка б це гра не була, а Відьмакові це взагалі.
оригінальна озвучка польська, це о май гад. Так, продати. Продати. Так, давай ми продамо. Тут можна відмічати для продажу. А там теж можна було відмічати. Добре. Так, є ресурси, до речі. Так, це те, що ми можемо, в принципі, продати. Да. Це те, що нам не потрібно. Абсолютно. Оце назбирав на 480. Так, це те, що нам може знадобитися для крафту. І це, в принципі. Волножар. 3 зелінця і 24. Ага. Добре. Так, це є. Це є. Це є. Це я можу. Це я можу продати. Чекай. А що я можу в тебе купити? Огняний. Огняний. Привіт, Рен, привіт. Радий бачити тебе, друже. Озвучка в метро топ? Да, в метро теж. Згоден. Так, лук воїна. Я так і не навчився її. Блін, високоточний лук. Циркулятор ленторога. Це цей. Око його, коротше. Ні, ну вогняний лук мені потрібен. Вогняний лук мені потрібен. Це топова штука. Давай, купуємо. От сюди хай піде. Так, інструмент. Пастки мені не потрібні. Це мені теж, в принципі, поки що не потрібно. Добре. Тут, до речі, як і у Відьмакові. Да, це я знаю. Що є стріли, які наносять. І ось, прикол в чому? Що в мене є кислотні стріли і тут, і тут. І нафіга вони мені і там, і там? Я цього не зовсім розумію. Це трошечки вони, незрозуміло як зробили. Навіщо? Так, зараз подивимося, які. Так, іслідователь Озерам. Воїн. А в мене, до речі, що за. Мисливець. 4 від рукопашних, 4 захисту від дальнобойних. Зараз покажу. Зараз, Максим, я тобі поясню, в чому прикол. Чекай. Купити. Одяг. Мисливиця Нора. 13 від дальнобойного, але не буде захисту від ближнього бою. А тут 13 від ближнього, але немає захисту від дальнобою. І, блін. В принципі, від дальнобою не знаю, чи є сенс. І там, і тут показують. В принципі, я можу купити і ту, і ту. Купити і то, і то. І перевдягатися, коли треба. Грошей то вистачає. Давай ми поки це виберемо. А це ми просто купимо. Купити. Все. А що це за насліддя Нора? А що для цього. А чого воно заблоковано? Продано? Кому ти це продав? Не зрозумів. А чому ти продав ось це? Що за Не зрозумів. А що це таке? Чекай, це дань пам'яті улюбленому опікуну і наставнику. Це бляха, це типу костюм цього. Це обладунок Раста. А що це за прикол?
А в нього, типу, захист тільки від кислоти і від плазми в нього захист. Може це потім мені буде доступно? Да, он бачите, в нього цей. Намальовано кабаняча голова. Да, хтось прийшов такий, так, мені, будь ласка, ось цей костюм. Так, ось такий у нас костюмчик. Це від озера. Що я хотів показати? Значить, дивись, Макс. Прикол в тому, що вони тут зробили трошечки незрозуміло. Значить, у нас не так, як минулий раз, да? Пам'ятаєш, у нас є звичайний лук, який стріляє, типу, там, з жорстким наконечником, звичайним наконечником стріли і так далі. Потім є стихійні, типу, з морозом, з вогнем і з цим. Заражені. Також є високоточний лук, який там, типу, теж відбиваючі стріли, там, ще там, жатвяні стріли. Жатвяні то було в мисливському, да, в мисливському. А тут вони зробили трошечки покончено, хочу сказати. Тут нема такого, як це, ну, типу, тут багато окремих луків. Типу, є вогняний, є морозний, але вони при цьому ще мають якийсь додатковий вид боєприпасів. І тому ось у нас звичайний мисливський лук, який має звичайні стріли і стріли кислоти. І є в нас вогняний лук, який має 10 стріл вогню і 10 стріл цього. Це різні боєприпаси. Це різні боєприпаси. Тому... Спис захисниці, да? Ось, боєприпаси. Вогняні. Орнамент приграда. Орнамент приграда. Ось. До речі, можна подивитися, що ми можемо покращити одразу на верстаку. І навіщо вони це зробили, я так і не зрозумів. Я не зрозумів, в чому прикол. Все одно поки інші луки недоступні. Добре, я зрозумів. Мороз, ну давай. Так. Більш того, є такий прикол, що якщо ти відстрілюєш щось від... Ні, ну це просто воно так кажеться, ну, так пишеться, насправді то зрозуміло, що то цей. Так, підвищення захисту. 19 ближній і 2... А, ні, чекай, ближній бій і урон від ударів. Що таке урон від ударів, скажіть мені, будь ласка. Це не дальнобой? Це ж дальнобой, походу, чи ні? Ну, все одно покращуємо. Щоб нас не так швидко коцали. Ну і тут можна покращити, да? Да, в мене вистачає всього. О, і тут вистачає, давай. І можна перевдягатися. Я, до речі, так і робив в цьому, в першій частині. Я зробив собі тоді обладунки проти вогню, карха, обладунки проти морозу, це, походу, банук був, наскільки я пам'ятаю, і цей обладунок озерам проти цього. Проти електрики. І просто перевдягався. Замість того, щоб використовувати зілля проти вогню і так далі, я просто собі брав ці. І перевдягався. Бачу, на мене буревісник летить. Ага, значить треба одягати обладунок цього проти електрики. Бачу там... Хто там в мене цим? Бурдюк, ну, цей морозильний бачу. Значить треба одягати цей банук. Одяг. Ну і проти вогню карха. О, покращення підсумків. О! Давай, звичайно, звичайно. Так, це що? Сумка для бомб. О! Давай. Це теж треба. Та хай буде. Є. Так, щось таке. А, бачиш, я ж зробив 14, все-таки вони не 28 стріл, а виходить в мене 14. Загальна кількість. Так, є. Це я покращив, це я зробив. А, до речі, тут же з'явилося... Це що таке?
А, поговорити з Владісом. Ні, чекай, нам треба от сюди. Ідемо. Нам треба поговорити з цим. З Джавадом. І попросити Ульвунда піти звідси. Savior, what news do you bring? Picked up the bristleback trail by the quarry. Looks like they stampeded out of a mine at the back of the valley. The mine? How could a herd of bristlebacks come from there? Якось ти не провантажився, Джавад. Workers were using explosives to tap the tunnels inside. For the love of Dawn, I told him it wasn't worth the risk. Those tunnels, they run for miles underground, even beyond the Daunt. No, you don't think... That Ulvin's blasting opened up a passage from the other side? Perhaps. Yes, perhaps. If this is true, we need confirmation. An inquiry. So thorough, А, тепер нас so відправлять туди. irrefutable, endorsed by the Savior. All right, I'll keep looking. Все, я піду. Бо я вже це все читав. Ну, не читав, а ми з вами слухали. Так, добре. Продовжити, да? Продовжити. Там, до речі, зараз в завданні, да, буде, типу, відкладено. Ось, відкладено, сікачі. Поки ми не виконуємо завдання посольства. Добре. Це, до речі, теж додаткове завдання, але ми все ж таки, напевно, що з вами зараз відправимося на посольство. Єдине що, ось тут є у нас бійцівський клуб. Це досить класна штука. Допомагає відточити свої навички в цьому, в бою. В цьому, проти людей. Досить класна штука. І ми зараз в цьому трошечки по цей. Тут нас будуть вчити різним прийомам. В кінці там досить складно, насправді, наскільки пам'ятаю. Тобі все видно, хлопче? Одург, все видно? Say, I wonder who'd win in a fight. You, the savior of Meridian, champion of the East, or the enduring, master of the West. Who? The enduring. Enduring? A legendary Tanakh fighter, the master of masters. I've heard the Tanakh have training pits just like this one. It's how the warriors get so fierce, see? And only the very best from the pits get to train with the enduring. So, to find the enduring, I should look for these training pits if I'm ever out that way? You'll have to go far if you do. The Tanakh are split into 3 clans. Дякую, що завітав. На добраніч, 3 друже. capitals, 3 training pits. My guess is you'd have to beat all of them if you want to train with the enduring. If the Tanakh don't kill you on sight, that is. But that's a far spark in the wind. As for right now, I also offer challenges to test your fighting skill. Who would I be fighting exactly? You? Well, I know you're the savior and all, but you have to beat all the others first to challenge me. Rules are rules. We only use dual blades and practice arrows, mind. These drunken fools would run through otherwise. Зрозуміло, да. You have to leave everything but your spear and practice arrows at the gate. But I'll look after your gear, not to worry. So, what do you say? Да, давай. Some training? Давай. I might be. That's what I like to hear. Так, бійцівський круг. В бійцівському кругі колі. Бійцівське коло. В бійцівському колі ви можете випробувати себе. Б'ючись у ближньому бою з суперниками-людьми. Здобувши перемогу, так скажімо, всіх бійців кола, ви зможете порівнятися силами з його тренером. Добре? Уроки. Випробування і тренування. Уроки. Ну. А, мені треба все це провчитися, да. Я згадав. Це найпростіше, звичайно. So learn to combine them with other attacks. Да ви що? А я до цього не знав, да?
Оце я такий, звісно. Як я до цього бився, я не знаю. Ні, на останні, до речі, ці кола, вони вчать непогано таким чином. Heavy attacks break weapon blocks and do more damage. But they're slow, so your opponents might counterattack. А, зрозумів, що це таке. Це треба затиснути R2. Оце сильна атака, звичайно. Але її треба встигнути. But they're slow and leave you vulnerable. So pick your moment. Це щось таке пам'ятає, резонаторний цей вибух, це щось таке прикольне. That spear of yours seems to energize after attacks. I think landing heavy attacks or combinations will energize it faster. Now to use that energy, try attacking your enemy. See if you can energize them. And their armor's off. Shoot the energy. You did it! О, хорош. Оце класна штука, до речі. Вона наносить реально тупо величезну шкоду, але це треба ще попасти, блін. Це треба попасти в цю точечку. Це досить складно. Все? А, R1, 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 R2. Це якраз ми вивчили цей удар. Чекай, на що я уроки проходжу? Мені, походу, випробування треба. Ага, мені треба одразу його бити, я зрозумів. Ні, ну повчилися битися, в принципі. Я згадав, як це робити. До цього не знав, а зараз згадав. А, крушитель. R1, R1, R2. Далі таке буде. Відстрибування. Ой, скільки багато, чекайте. Це щось дуже багато. У мене ще навіть цих немає. Чекай. У мене навіть цього немає. Чекайте, мені треба ж... Ось вона мені треба. Крушитель... А, все. Давай. Мені ось це треба. 3 виконати. Я ж пам'ятаю, що це не в уроках, це в цьому. Come on. If your opponent keeps blocking, then use a heavy attack or a power attack to break through. Either that or hit them from behind. Мені саме цим ударом треба. Опа. А, мені... If you keep repeating the same attacks, your enemy will dodge them. Whenever your attacks and combinations, У мене лука немає. attention to your opponent's stance. Все, є. Read their intentions. Переміг. Choose your attacks to break their defense. Ні, це треба потім теж буде попроходити оті всі уроки. В принципі, воно досить цей. You think your spear can deal with that armor?
Use attacks to energize your speed. Then hit your opponent with a heavy or power attack to blast their armor off. Давай, давай, бігом! Та впади ти вже. А, він буде, поки я знову резонатор, да, не зроблю. О! Хорош. Keep energizing it and then your enemies. Triggering those energy blasts should help you vanquish your opponents. Я його роздів повністю майже. Повністю майже роздів. Є, тепер ми можемо побитися з самим тренером. Зараз роздадуть мені люлів. Ай! Good series of attacks. You fight well. Let's test you. Let's see how you earned your reputation. Yield. Хорош. I yield. Все, хорош. Вся броня злетіла. Well fought, friend. Well fought. Are you okay? Yeah. Ooh. Serves me right for thinking I could go up against the savior of Meridian. Here, have this. A little something for the new champion. Thank you, Hodurk. Don't be a stranger now. Come back whenever you'd like to spar again. А що ти мені дав? Мені так подобаються ці диски в них на пузіку. Безупречний череп. Дякую. Ні, його, в принципі, можна за дорого продати. Так, все, закрить. Okay, that's all for now, I think. Good luck out there. Ой, мені додали нову цю. Нову фарбу. Ну все, тепер пішли. Говорити з Владісом. Казати, що тепер можна йти. Опа, що це таке фіолетовеньке в нас тут? Хорош. Годинничок знайшли. Тут ще теж щось є. Хе-хе-хе. Хорош. А тут у нас глухий кут, да? Стоп. The way to Barren Light is clear. Get moving. You're not Baron Vanguardsman. I will move only when the captain When I've says. cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. So they're okay. Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Barren Light, Wadis. Like Елой said, captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you Ой. there. Чувак красавець. Ні, пофіг. Наказ командира, все.
Мені дуже подобається, як вона вміє спілкуватися з жерцями. Мені реально це подобається. Вона така, типу, що таке? Що тобі знову не подобається? Що він повільно йде? Ну, блін, вибачай, що у вас немає ніякої тяглової. Now that that's done, the embassy can finally get underway. If I can get through it, I'll be able to track down Silence, Hades, maybe even a Gaia backup. Guess I could head straight for Barren Light, or poke around the Dont some more first. Ще якісь завдання мені тут, дивись, ще якісь завдання. Давайте понабираємо, подивимося, що це таке. Звичайно, когось ми облутаємо. Не без цього. А, це Петра, да? Це, по-моєму, Петра. Да-да-да, це Петра. Hey there, flame hair. Елой. Back for more, huh? Another round here? Heard you've been busy. As for me, I'm gonna need a few more of these before I get back to the forge. Is there something on your mind? Well, things aren't as bad since you got this place running again. But we still got Olvin grating the gears about his concession decree. If you don't put that down, I'll come over there and show you how that game ends. Чувак тут просто вирішив розслабитись, а така Петра постійно в нього агриться. О, це прикольне завдання, мені подобається. They're camped out by an old trailhead, southwest of here. And therein lies the problem. A stormbird crashed up on the cliffs last week, and Talon Cleanbrokers had his eye on the salvage ever since. But the refugees have barred entrance. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. Huh. I never heard them talk about that before. Yeah, well, these particular Shadow Karja are an odd bunch. But overall, they're peaceful folk. Not that it matters to Talent. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? So the bristlebacks in the Dont. Боже, чел, ну хоч прикривайся, не знаю. Да. Такий молодий, а не вмієш себе поводити в присутності дівчат. Lost some good people. But bless the bellows, you cleared them out and got this place working again. That put a dent in Olvin's plans. Now, if only there were some way to smash them all together and run them out of town. Та є, але це треба... But how could bristlebacks in the Dont help Olvin? 2 words. Concession decree. Since no one knows where the bristlebacks came from, Olvind has taken to blaming the Karja for him. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike going until the concession's signed. This is just his latest attempt. He's been trying to rile up the workers since the day he rolled into town. About that, I think the bristlebacks came out of Olvin's old mine. Now there's a spark that could light a fire. Can you prove it? I'm working on it. By the forge. Grab my ear if you nail it down. Okay. What else can you tell me about the Shadow Karja refugees? Well, they don't call themselves Shadow Karja for one. At least not anymore. They're some other brand of sun-crazed. But whatever side of the sun they're on, they're peaceful through and through. Don't seem to want for nothing except a place to live, pray, and just enough food to keep from starving. So they're just camped outside by a trail, blocking entry to a wrecked stormbird, waiting for what exactly? Don't rightly know, but I'll tell you this. Should they ever wise up and salvage it, a stormbird heart is worth a lot. And if they get there first, then by Ostrom law, it's theirs. Not that Tolan Cleanbrokers ever lost sleep over any law-breaking. Що за Толанд? Toland Cleanbroker. Just some chuff-huffing pondsman. Got a shop here in town. Lived in Chainscrape since there was a Chainscrape. He and Olvin go back a ways. Like a pair of coals and a campfire, those two. So Toland works for Olvin? Ha! Olvin might think so, but Toland scrapes up his own scams. And he ain't the type to let a few refugees get between him and Stormbird salvage. Well, if I'm up that way, I'll talk to the refugees. Try to convince them to move. Much appreciated.
They have it rough. Don't need Talon making it rougher. Petra said Talland has a shop here in Chain Так, Street. є. I could have a word with him first. І ще одне щось зелене. Це десь тут? I'm sorry, I'll be right with you. Okay, I'm not saying it's a bad idea. I'm saying it's overkill. It's the weapon. Kill is the point. Not if it blows the user's arm off. Just stop talking. Where were we? Yeah. So, you look like someone who's always searching for a new weapon. Am I right? Actually, But you're just nuts. I am with a customer. Я дивлюсь, у них свій юний орел. triple the powder. It'll blow a strider sky high. Ba-boom. One shot kill, guaranteed. Maybe I am. Then you are in the right place at the right time, Red. How would you like to be the proud owner of the world's first machine-enhanced, Explosive, done in one, machine wrecking. yet perfectly safe javelin thrower? Javelin? Who are you? From around here? Nah, the claim. Dad sent us out west in search of some unknown opportunity. Said we'll know it when we see it. Sounds like you had other ideas. Let's just say that opening another trading post for my parents isn't how I want to make my mark in this world. I imagine traveling alone must be nice. Як би так? So she's your partner? My apprentice and my Маркетолог високого рівня, да. That's why we're out here. There was an incident. Another incident. Another Involving incident. explosives? Ba-boom! And Dad's precious homebrew. He shipped us out the next day. Huh. Ха. Tell me more about this weapon of yours. Saw a scroll when I was a kid by some Karja scholar who wandered out west. Had a scary drawing of a Tenakth warrior hunting with a kind of javelin thrower. Effective? Yes. Тобто гарпуномет це джавелін? Undoubtedly. But coming out here made me remember it. В кого в I'm неї? on the brink of vastly improving Ні, це мені the здається, archaic design. це, знаєш, I will perfect it. I can це, use machine parts типу, to enhance the від user's вогню, throw, від increase the projectile's цього. velocity. Well, boom Зола, has adamant, мені but здається. enhancing the projectile is better, namely with explosive tips. Boomsticks. Why not both? That could work. There's one small snag. I need the parts to make the first working model. Well, for starters, I'll need charger horns. Intact. Yeah, that. Just be sure to Що за shoot кінь them off падає? before the machine goes down. Ні, насправді ж вони, бачите, вони афроамериканки, а в афроамериканки там, в принципі, такі губи. There's a mean one east of here. Blow it sky high. Boomer! You get him for me. It's yours. My treat. You have a deal. О, Елой, двічі просити не треба. Якщо щось стосується якоїсь зброї, а ще враховуючи, що це шипомет. Так, добре, ми зібрали ось це 2. Ой, скільки у нас тут з'явилося завдань. Так, це великий бум. Це якраз таки цей Twilight Path. Це справа і це глибоке горе. Да? Да. Але ми йдемо от сюди. Нам от сюди треба. Насправді. Тому я вважаю, що нам треба переміститися. Ні, давай ось так. І ось тут нам треба взяти лентурога. Ідемо. Додаткові завдання будемо виконувати трошечки пізніше, враховуючи, що ми можемо дозволити собі виконувати їх трошечки пізніше. Та зараз, ну почекай. I can override one of these chargers. I have to go in quiet, so I don't spook the herd.
дупцю. Ага, я взяв того, що не може з камінчика злізти. Трошечки пробіжимося. Там, до речі, відкриємо ще вогник, і, в принципі, буде... Я думаю, що можна буде... Воу! А чого це ти так швидко побіг? І можна буде на сьогодні закінчувати. Damn, they saw me. Ні-ні-ні, пацани, не думайте навіть. Все. Тут ще в нас ой, скільки завдань, дивіться. Так, хорош. У нас тут ще дивіться скільки всього. Ще позбираємо завдання. Savior, tell me, are you seeking passage into no man's land by any chance? Maybe. Why do you ask? Well, to hammer it plain, there's treasure out west. Unclaimed scrap and ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. You're not afraid of the Tanakh? Terrified. But I carry out Да, most of YouTube, my business in no звичайно, трошечки The цей. neutral territory and all that. Barren Light is З'їдає our port of якість. entry. У мене воно When так its doors просто шикарно виглядає, хочу вам сказати. I was hoping Але на your Ютубі не arrival так. meant they might be opening soon. I've got a business to run, after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Good to know. And keep us in mind. Окей. If you do manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. We'll buy any scrap you've got on you. And if you're looking for machine parts, we've got the best in the West, guaranteed. All right. Maybe later then. If you could get those blasted gates open. Guess I'm not the only one who wants to get those gates open. Мені там в кінці повинні типу дати крутий обладунок, але я не впевнений, що він реально крутий той обладунок. Ну, наскільки я пам'ятаю. Так, а це десь за межами, да? Да, це за межами. Тут, до речі, можна щось купити. Я маю на увазі. Де ти кричиш? Не зрозумів. Стоп. Так, чекай. Воно в мене просто два. Таке враження, що в мене їх там дофіга тих завдань. Так, добре, це щоб зробили. Да, це зробити їжу. Мені ось сюди, бо тут можуть бути якісь додаткові ці, до речі. Обладунки. Так. Ось страж Нора. Чекай. Ні, то не той. Той інший костюм. А цей синій вже. Цей синій. Циркулятор тучереза, блін, а це щось. Це щось літаюче, скільки пам'ятаю. Ні, це дуже класно. Дивіться, 10, 23, 14 і цей. Але дуже погано на кислоту він цей. Окей. Armor, style. Так, а що тут по зброї, до речі?
О, а тут по зброї я дивлюся. Сокрушаючий високоточний лук. А яка різниця? Ой, взрив. А треба циркулятор гримнюро. Ні, ну високоточний лук по-любому треба. Це теж фігня, якою я так і не навчився користуватися за минуле проходження, насправді. Да, це ми купляємо. Це нам треба. От сюди хай піде. Так, і в мене уламки просто уламки ці. Щось я можу продати. В принципі, це можу продати. Аж на 70. Нічого, налутаємося ще. Добре. Мені треба тепер верстак. Да, я знаю, що таке високоточний лук. Ви можете мене навчити. Верстак, ага, бачу. Верстак. А, я не можу нічого покращити, да? Проволока мені треба. Взагалі я міг це, в мене походу в цьому є. В моєму сундуку, ну, це в моїй скрині це є. Добре, значить це у нас основне завдання. Тут у нас основне завдання, але в нас є ще багато додаткових завдань. Є багато додаткових завдань, пішли тоді заберемо. Ну да, ну так, блін. На що, на одежки. Так, там сидить Ерен бухає, наскільки пам'ятаю. А ну давай з Ерендом поговоримо. Gentlemen. Так, текстурки. Текстурки, підвантажуйтесь. You taking the edge off? I mean, I'd ask you to join, but who'd be left to save the world, right? All right, now let me guess. You're in a rush, right? So, whatever you need, ask away. Як справи? How have things been since I... Your silent departure? Yeah, not bad. Vanguard's going strong. Helped Avad pick up the pieces after the battle with the Eclipse. I took a month to bury Ursa in the claim. But when I got back, I got the assignment to babysit Wadis on his way to the embassy. I thought that'd be a cakewalk, so of course things went sideways. You got blindsided. Wasn't your fault. A couple more of these, maybe I'll believe you. I was, wondering if you were able to lay Ursa to rest, like you wanted. Yeah, we did. Just seen the crowd that showed up to pay their respects. Блін, як мені подобається, що вони реально зробили круті діалоги. Живі, наповнені емоціями і, ну, переживаннями якимось, а не просто як в першій частині. Damn straight. She would have put them all onto the table. What do you know about the embassy? I know not much. Only that Avad really wants it to happen. He said I'm making peace with these Tanakh. But from what I hear, they're not too big on the whole diplomacy thing. They do most of their talking with blades and arrows. So if you're heading their way, be prepared. Things might get ugly real fast. I'll keep that in mind. What do you know about this place? Well, nothing good. It's where the Carja dragged all the captives they took from the Forbidden West during the Red Raids. Lucky ones became slave labor. The rest were hauled off to the Sun Ring and Meridian. Your sacrifice. You got it. Tanakh made sure to wreck the place before they chased the Carja out of the West. I can't say I blame them. And now Avad's paying the Osram to rebuild it. And no matter how much new stone they put up, it'll still be stained in blood. Бляха, нічого не змінилось. Життя пішло по тому ж самому колу, як було і раніше. Все одно люди вбивають один одного.
I better get going. Все одно виникла релігія, все одно виникли війни, все одно виникли воїни, зброя, вбивства. Saving the world, that sounds like a lot for just one. Errand. Yeah, all right. Can't blame me for trying. I guess what I'm really trying to say is, if you ever do need me. I know where to find you. Hopefully sober next time. Yeah, don't count on it. Be careful out there, Aloy. Savior. You're my last hope. Conover. She's Meridian's savior, not yours. It's just Aloy. What do you want? Please, no one will listen. But the Eclipse... They're here in the Daunt. Really, Conover? Aloy's the one that defeated them. You're bothering her with this hogwash now? Some of them must have fled west after the battle at the Elite. I saw one of our sentries, Loravik, sneaking off to meet with one. I tried to eavesdrop, but they spotted me. And then Loravik tried to kill me. I fought back. It was him or me. Unfortunately, there's no hard evidence that connects Loravik to the Eclipse. And since Conover doesn't deny killing his fellow soldier, Nozar sentenced him to death. What makes you so sure Loravik was working with the Eclipse? Well, I was too far to hear everything. But I heard them both say the word Eclipse. It's not the most outlandish claim I've heard, but it's up there. Crying Eclipse is a convenient way to dodge a death sentence. If I have to die, so be it. But if we ignore this threat, others are going to die too. Tell me exactly what happened. Weeks ago, during a shift change, some trespassers slipped through the gate. By the time anyone noticed, they were halfway out the canyon. Nozar didn't see the need to give chase. Let the Tanakh take care of them, he said. Nozar's not one to be sidetracked. He tightened up the patrol schedules, reprimanded the sentries, and everyone moved on. But I couldn't stop thinking about it. None of us are careless out here, meaning someone left it open on purpose. And Loravik, well, he's always grumbling about officers. But on this, he was too quiet. And after the incident, he started acting different, jumpy. So when I spotted him sneaking out of the barracks after hours, I followed. I found him arguing with a stranger. And when Loravik mentioned the Eclipse, I tried getting closer, but they heard me. The stranger took off, and Loravik lunged at me with his knife. Instincts took over. Sentries heard the scuffle and found me standing over his body. Why don't you believe him? We combed the woods, searched Laravik's bunk, searched it again, didn't find anything. Look, Conover's a good man. I don't believe he murdered Loravik in cold blood. But Nozar only listens to facts. And that fact is, Conover killed his fellow sentry. He doesn't deny it, right? No, but more Eclipse And are out considering there. there's no evidence backing up this Eclipse story, well, we can't question a dead man. Ну да. Nozar's on edge with the upcoming embassy and doesn't want distractions. But hey, if you find a bunch of Eclipse soldiers hatching an evil plot in the woods, please do let us know. The meeting you witnessed. Did you hear anything else about their plans? No. But the clearing where they met is just east of here, across the river. A dozen soldiers have already searched it, Conover. There's nothing there. Да, но у них не було ось цього. Others can't. Да. If the Eclipse are in the Daunt, I'll find them. Thank you, Aloy. Sun bless your search. Don't get your hopes up, soldier. Є. Значить, ми позбирали завдання. Єдине, що у нас ще там завдання залишилося, але то за межами. Та не кричи, боже. От там у нас ще залишилось, да, завдання одне? Чекай. А де воно діло? А де воно подівалось? А де я діло? А, он де воно. Так, але. Це вже ми продовжимо. Да, Діма, саме його не вистачає цим хлопцям.
Так, єдине не перезаписати моє ось це моє останнє. 82 години я минулий раз програв. 82 години. Ось це головне не перезаписати. Все інше, в принципі, можна перезаписати. Да, замінити. Так, що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую всім за донати, дякую всім за активність у чаті. 250 гривень ми вже зібрали, тобто чверть ми вже зібрали нового збору, нової 13-ї тисячі на Збройні Сили України. 12-го ми відправили пану Сергію Стерненку. Що ж, всі, хто буде дивитися, можливо, в записі, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будьте активними в чаті, бо для мене дуже важливо зворотній зв'язок з моєю аудиторією. Що ж, наступний стрім буде по Відьмаку 3. Як я обіцяв, скоріш за все, буде там 2,5 години буде там трансляція гри самої. Чи там 2 години, чи скільки. А десь годинку, може півгодинку ми почитаємо з вами Відьмака першу книгу. Звичайно, українською мовою, звичайно. Я підготую все, тобто якийсь буде музичний супровід. Можливо, буде якась там анімація, а може це все буде водночас. Ось. І будемо ми з вами читати. Подивимося, як це піде. Якщо піде нормально, то ми ще розтягнемо Відьмака, враховуючи, що я буду ще забирати з трансляції певну кількість годин. Якщо це, можливо, там комусь сподобається, будемо робити окремі трансляції. Все, тоді всім спокійної, мирної ночі. Україна, звичайно, переможе. І до наступної зустрічі.